Футбол в тумані, де гравець як мім, то, може, найдивніше з пантомім. І з ким він грає, і куди він б'є, літає м'яч, невпізнаний об'єкт. І ледь помітні постаті в угладі пірнають вгору, як плавці без ластів. В туман кричать незрімі глядачі, повсюди всім ввижаються м'ячі. Свистить суддя, а власне в чому справа? В тумані гра, то гра уже без правил. В туман траву стрибає воротар, ловити м'яч, який не пролітав. Оце подача, вигуки в юрбі. Забив прекрасно. Шкода, що собі.